жіночих шляпок більше, ну і чоловічих, звісно, літніх шляпок більше, і придумати нічого не можу. Що з неї ще можна? Рафія є така, як лабуз, осока, жорстка, а є м'яка, блискуча, однак раз. Та ну вас, дівчата, я не знаю, яка в мене рафія. Шерсть не попадає? Та ні, наче не було. Наче обережно цього разу. У нас своє лідо ходить за 2 тижні, хоча скоро будуть закривати. То, мабуть, біля вас якісь склади. Зрозуміло. Ну, як є. Кажу, як є. Так, а що це я за кадр пішла зовсім? Шляпу я признаю тільки Федору. А що це за шляпа? Треба погуглити. Шляпа Федора. Цікаво. А ну. Так, зараз. Думаєте, так просто? То. Так, шляпа Федора. Яке воно? Зображення. Зрозуміла. Вона тут загалом ця фетрова, але з рафії так само можна її. Я зрозуміла, якої форми. Джонні Деппа так багато в зображеннях. Федора. І Ален Делон. Ні, ну... Зірки, чисто зірки. І Кейт Міддлтон навіть. Ну все, я зрозуміла, робимо, що робить. Мені теж таке подобається. І, мабуть, з темно-синього воно й файно буде. Ну все, вмовили, все добре, най буде. Так. А держава така мудра, що хоче закрити свої причуди. Не зрозуміла, Інчик. Ну, добре. Це модель така. Так, я зрозуміла, так. Для неї треба рафія жорстче. Я не знаю, яка в мене рафія. Вона зараз далеко спрятана, а зараз ніч, і я не хочу галас вчиняти, знаєте. Тільки така пасує вам. Та вона багато кому пасує. Я ж кажу, що тут такі видатні люди. Бачите, носили такі шляпи. Дуже файні пояси. Ну, то треба вміти. Пояс, я гадаю, що там плетіння має бути. Спробуйте, як вона буде в роботі. Ага, добре. Щось на вас. Добре, дякую. Будемо в'язати разом. Так, Іночка, а що там, чому закривають щось? Я взагалі не зрозуміла. Що і на що там зачиняють?